Вашингтон може визнати Росію спонсором тероризму. Така петиція з'явилася на сайті Білого Дому. Москву звинувачують у фінансуванні терористів і застосуванні російських агентів для захоплення українських урядових будівель і військових частин. За півтори доби ця петиція зібрала вже 10 тисяч підписів. Якщо це звернення впродовж місяця підпише 100 тисяч люду, його розгляне адміністрація Барака Обами. Сполучені Штати вкрай різко розкритикували Росію за нагнітання конфлікту на сході України. Держсекретар США Джон Керрі звинувачує Москву в порушенні Женевських угод. Очільник американської дипломатії застеріг, якщо російські війська й далі рухатимуться в напрямку українського кордону, Сполучені Штати запровадять дуже жорсткі санкції. Вікно для зміни курсу зачиняється. Путін і Росія стоять перед вибором. Якщо Росія не зупиниться, це буде фатальна помилка і надзвичайно дорога помилка.